Доброго дня, любі друзі, в ефірі Софія. Благодарю вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, компліменти, за вашу грошову допомогу. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. І так, я трохи змінила формат. Це, в принципі, ті ж три карти, але не було, є, буде. А перша карта – це в яких ви зараз енергіях. Далі. Яка ситуація, скоріш за все, може відбутися, і яка порада, да? Або про що важливо знати. Дивіться, коли в розкладі випадають карти, котрі перевернуті, не треба їх лякатися, в них не завжди у всіх перевернутих карт є глибоко погане значення, да? Це просто означає, щось в цій сфері, да? Щось з цими енергіями треба зробити, щоб вони нормалізувалися, тобто якусь сферу свою змінити, якісь події і так далі, чомусь можливо запобігти. От, і дивіться, ваші енергії наразі це 8 пентаклів, да? Взагалі це дуже класна карта, але трошечки вона зараз перевернулася. Про що це каже? Про те, що можливо ви відчуваєте якусь до чогось жадібність, да? Тут про порожні амбіції. Можливо, навколо вас або ви використовуєте такі маніпуляції, як лестощі, а можливо, до вас хтось почав, да? Підлестувати вам. Придивіться просто, тут про марнославство. Славство, да? Тобто, іноді его, воно бере верх, нічого страшного в того немає. Можливо, щось виходить, щось хочете починати. І дивіться, тут просто ще про те, що треба на це звернути увагу. Да? Де ви, можливо, не дуже коректно оцінюєте свої можливості. Да? Тут, можливо, просто про це. Тому що перспективи, в принципі, є. Да? Тут в прямій позиції, тут про досягнення успіху, про все чудове в вашому бізнесі, в вашій справі, от, і так далі. Ще карта може казати, що ви, скоріш за все, зараз не можете, знаєте, на якомусь, як розпуття стоїте, ви не можете прийняти якогось рішення або не можете визначити свої цілі. Тобто конкретно, да, я хочу свою справу, я хочу займатися чимось своїм, але що мені для цього треба, я не розумію, з чого почати, наприклад, я не розумію, да, які мені кроки робити далі, я на зараз, я не дуже розумію. От, карта ще попереджає, не женіться за малим, не починайте якихось і ризикованих справ, да, про що це, знову таки, хочете власну справу або ще щось там, не знаю, монетизувати хобі або щось нове спробувати тут, да, але не вирішуєте, не наважуєтесь на те, допоки ви не позбирали повністю інформацію. Можливо, ви зараз в процесі збору інформації, да? Можливо, вас карта попереджає, що не починайте ризикованих, тобто тут у вас гроші є і на власну справу, да, щоб розвивати або щось своє, в принципі, або, наприклад, прожити якийсь період, щоб знайти нову щось, роботу, да? От, чимось зайнятися. Але просто не ризикуйте марно, дізнавайтеся більше інформації, тоді не буде втрат. Верховна жриця, дивіться, це яка ситуація, скоріш за все, сьогодні може відігратися, да? Або з ким таким зустрітися і так далі. Тут, дивіться, про ясність мислення, да? Тобто тут ви приходите до якогось усвідомлення, скоріш за все. От, тут про мудрість, творчість, якесь у когось відіграється як велике кохання. Ну, через це у деяких людей теж натхнення, скажімо так, підвищення вібрації у більшості, да, відбувається в будь-якому сенсі. І якщо то ще спрямувати і на творчість, то можна, ну, досягнути гарних якихось результатів, тому що творчість ми проявляємо не тільки коли ми щось робимо, якихось ляльок, наприклад, да? Ми проявляємо творчість і в плануванні, бо нам треба
те, що ми ще не робили, да, нам треба зрозуміти, що ми хочемо, куди ми хочемо прийти, розписати, як того досягнути, як буде краще, наприклад, знайти декілька варіантів бажано, да, в одній ситуації, як з неї вийти і так далі. Тобто, і в цьому теж може бути творчість, що ви зараз почнете вже все ж таки планувати. Якщо ви ще не почали, якщо ви бачите в таких енергіях, то починайте, вам каже карта, ви можете всього досягнути. От, тут про здібності навчатися та виховувати навіть, да, можливо, час вам саме підказує карта щось своє в тому сенсі, чомусь навчати інших людей, подумайте, що ви можете, да, які у вас є здібності, повірте, все, що ви можете, ну, хтось точно не може, ну, так завжди буває, да, там, навіть якісь пироги там створювати, да, запікати, там щось змішувати, це теж не для всіх, розумієте? Тому що не треба себе знецінювати, будь-які свої здібності, да? А можливо треба, тут кажуть, піднавчитися чомусь, да? Або щось згадати своє, або зробити модернізацію своїх знань, наприклад, що я знаю, що я хочу, як мені того досягнути. Але карта ще каже, попереджає, прислухайтеся інтуїції, зараз дуже класний для вас період, ви можете її, цей зв'язок з інтуїцією, ви можете налагоджувати саме зараз, да, тож намагайтеся прислухатися справді своїх бажань, справді чого я хочу, не чим-небудь зайнятися, аби зайнятися, да, а чого насправді я хочу, і то буде бажання вашої душі. От, тут взагалі про високі психологічні якості, і час вам ділитися істинами, котрі, наприклад, ну, ви вважаєте, що вони заховані від когось, да? От, карта каже, що ти можеш вести за собою людей. Шукай відповіді всередині себе. Тож, вітаю, любі друзі, дивіться, ви можете, ви все можете виправити. А тепер дивіться, як порада, да, мах. Але він в нас перевернувся. Тож, що може вам, як порада, на що треба звернути увагу? В такій позиції карта каже про можливість якихось інтриг, афер, брехня, підступність, людська слабкість та балакучість. Ваша балакучість. Дивіться, захотіли собі свою справу. Це не означає нікому не розповідати, але розповідайте про це спеціалістам, розумієте? Якщо вам треба фінансова якась грамотність, да, то звертайтеся до тих, хто вже компетентний. Тут не треба приділяти увагу і балакучість, про що кажеться, коли ви просто на кухні зливаєте енергію. От я хочу, але нічого не робите, розумієте? Зараз час вам діяти, ви можете сісти на свій трон. Розумієте, вам час діяти, перевернути мах, це потужніша карта взагалі у всіх старших арканів серед них, да? Тому що тут каже, що людина може все, і тут карта підтверджує, у вас є психологічні сильні якості, здібності, да? Їх треба зараз розвивати через інтуїцію, через слухання себе, от, і тоді ви зможете цього уникнути, тому що тут інтриги, да, і все таке, воно може... Ну, якщо ми не будемо про балакучість вже, відійдемо від неї, да? Інтриги від чого беруться? Так само, по-перше, ми багато розказуємо про свої успіхи особисто або про свої плани. І інша людина, дивіться, коли ви ще сумніваєтеся в своїх планах, а інша людина, звідки заздрість береться, вона чує ваші плани, для неї це неможливо, але вона бачить в них перспективу і тому... Це її лякає. Вона розуміє, ви зараз можете стартанути. Від того заздрість, да, людина взагалі нерозумна, вона не просто буде заздрити мовчки, вона ще може за вашими, ну, за вашою спиною щось почати плести, розумієте? Тобто, щоб збити вас або з вашого шляху, відволікти, да, наприклад, щоб ви пішли там розбиратися, зливали свою енергію на якісь розборки і так далі. Да, інтриги – це, ну, такі взагалі низькочастотні такі схеми, розумієте? От. Тому пам'ятайте, що ви на троні, ви повинні тут залишитися. Виправляйте просто ці свої, тут енергетично, скоріш за все, да? По-перше, тут нема ж нічого поганого, прям злого, але енергетично не зливайте. Тобто дивіться, ви свою енергію, вам треба на свою справу направити, да? Але не зливати на інтриганів і на тих, хто пліткує за вашою спиною. Ну, в них така програма цього життя, розумієте? Не витрачайте дорогу
цінний час на такі негативні наслідки, да? Ну, вашого успіху, вони теж бувають. Ви успішна людина. Тут у вас все відкривається, якості, здібності і все так далі. Просто спрямовуйте, бачите, вона сюди дивиться. Вона каже, я не хочу, тому ж вам тут підказка. Слідкуйте за своєю емоційністю і за тим, куди ви витрачаєте час. Вам треба зараз зайнятися своєю справою, тож прямо сідайте прямо зараз, розписуйте свій план. Якщо ви зараз ще не знаєте точно, покроково, як ви того зможете досягнути, повірте, коли ви почнете писати та малювати схеми на листі, котрі будуть для вас бачними, котрі ви можете переписувати, викресляти, додумувати і дописувати, розумієте, тоді інший формат, то ваша візуалізація, займіться плануванням всю енергію сюди на свою справу і буде вам щастя. Обов'язково ці енергії потім перевернуться і ви просто будете в реалі створювати своє життя, своєї мрії. Я вам цього щиро бажаю. До побачення. З повагою, Софія.